7 година в Україні. На Інтері перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Шестеро дітей травмовані внаслідок вибуху на дитячому майданчику. Це сталося в селі Пашена Балка на Дніпропетровщині. За даними правоохоронців, рвонуло, коли малеча гралася із невідомим предметом. Постраждалим від 4 до 16 років. Їх доправили до лікарень. Одна дитина в тяжкому стані. Поліція встановлює всі обставини події. 40 дітей отруїлися в таборі «Салют» у селі Коблево на Миколаївщині. Попередній діагноз – кишкова інфекція. 16 дітлахів доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Причину отруєння наразі встановлюють, однак батьки малечі впевнені. Причина – в антисанітарії та неякісному харчуванні. Сьогодні табір проінспектує комісія обласного управління охорони здоров'я та департаменту соціального захисту. Двоє українських військових загинули минулої доби на Сході, ще двоє дістали поранення. Окрім того, напередодні поблизу Водяного ворог підступно обстріляв санітарний хамер Збройних сил України. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети водій Сергій Майборода загинув на місці. Ще двоє були поранені, серед них військовий медик Ірина Шевченко. Пізніше вона померла від отриманих травм. Загалом попередньої доби ворог 25 разів відкривав вогонь по українських позиціях, зокрема із забороненого Мінськими угодами великокаліберного озброєння. Наші захисники на обстріли давали адекватну відповідь. На Луганщині страйкують шахтарі. На Рудні в селищі Гірське вони оголосили безстрокову акцію протесту, вимагають виплатити борги по зарплаті та переглянути вкрай низькі ставки. Крім того, гірники занепокоєні, що через борги шахту можуть відрізати від енергопостачання. Люди кажуть, копальня тут ледь не єдине джерело доходу, якщо її закриють, це стане катастрофою для місцевих жителів. Схожа ситуація ще на низці шахт Луганщини. Деякі з них вже давно працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. Місцеві побоюються екологічної катастрофи. Відключення електроенергії на шахті і уничтожение її – це пряма загроза енергетичної безпеки. Раз. Второе – це потеря около 50 тисяч робочих місць. Два. Це уничтожение цих поселків, городів, де стоїть шахта. Шахта Горська, вона знаходиться в поселку Горська, де живуть сьогодні 30 тисяч людей. И у них это единственный кормилец. И половина приехала с неконтролируемых территорий, с города Первомайска. Ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции. И я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. У столиці напередодні мітингували студенти-медики. Вони вийшли під стіни Міністерства охорони здоров'я, вимагали скасувати тестування, яке нещодавно включали до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит IFOM. Ольга Клюєва продовжить. Ганьба! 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 Вони пікетують міністерство і відмовляються йти на іспит. За словами студентів, на підставі української навчальної програми американський тест IFOM скласти просто неможливо. Як ми, студенти, медики, за місяць можемо підготовитися до цього іспиту, коли всі американські студенти готуються 3 роки? IFOM – це тест на 160 питань. Він є міжнародним стандартом компетентності майбутніх лікарів. Його проводять у більшості американських та європейських медичних навчальних закладів. Тест виключає корупцію, оскільки його проводять онлайн і надсилають на перевірку міжнародній комісії. Навесні студенти 4-х курсів українських медуніверситетів як експеримент спробували його скласти і отримали критично низький результат. 4-й курс по результатам здав в середньому на 27% правильних відповідей, що є в 2 рази меншим результатом, ніж в країнах, які його здають зарубіжні. Тим не менше, 3-й курс все одно його має здавати як обов'язковий екзамен, за який збираються студенти вичисляти. Студенти вимагають, щоб підсумки тесту не впливали на подальше навчання в університетах, а сам іспит проводили у формі моніторингу. Щоб іти в Європу, вчіть нас по-європейськи. Не давайте нам екзамени європейські спочатку. Спочатку нас навчіть. У Міністерстві охорони здоров'я вважають, що студенти мали вдосталь часу і матеріалів для підготовки. Отже, скасовувати цей важливий для реформи медичної освіти іспит не збираються. Це справедливий іспит. Як інструмент вимірювання, як інструмент оцінки якості підготовки лікаря, це є хороший інструмент, котрий використовується в 29 країнах світу. І
інструмент, цей іспит є ну чи не найкращим сьогодні з того, що є в медичній освіті. На захист своєї позиції студенти вже подали позови до українських судів. Ольга Клюєва, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Екологічна катастрофа чи природнє явище? На Запоріжжі пересохла частина місцевої річки. Уся риба загинула. Куди поділася вода, які наслідки цього лиха, з'ясовував Сергій Бордюжа. Запорізька область. Дихати аж невозможно. Там з тої сторони ще більше. Це відео наробило неабиякого галасу в Кам'янсько-Дніпровському районі. Рибалки, які прийшли на водосховище біля села Велика Знам'янка, оторопіли. Замість величезної водойми побачили кілька калюш, а в них сотні дохлих карасів. Фу-фу-фу. Інтересно, чи ще щось є живе чи ні? В інтернеті одразу заговорили про екологічну катастрофу на річці Велика Білозерка. Перелякалися й жителі навколишніх сіл. Поділи всі ставки, попарили на річках, поперекривали всі ту русла річки на маленькі участки. Понимаете, зробили ставочки небольші. І вода до нас не доходить. В обласному управлінні водних ресурсів кажуть, ситуація, що склалася на річці Велика Білозерка, типова майже для всіх малих річок Приазов'я. Улітку вони стають мілководними, деякі пересихають. Утім, у даному випадку не обійшлося без людського фактору, кажуть фахівці. В Білозерському водосховищі води зовсім дуже мало. Його колись спорожнили, це водосховище. Орендарі, які займалися риборозведенням, вони його, як то кажуть, рибу виловили, спорожнили, і вода не набралася. Зараз орендаря цієї уже колишньої водойми немає, кажуть у місцевій райадміністрації. За счет того, що постійно не вистачає води, велика орендна плата, просто чоловік відмовився від оренди, і зараз пруд знаходиться в відомості держави. Врятувати річку не складно, запевняють місцеві чиновники, але дорого. Необхідна регулярна прочистка русла. К сожалению, сейчас фінансування не відповідає тим нормам, які нам необхідні, які були раніше. А прочистити необхідно майже 13 кілометрів русла. В обласному управлінні водних ресурсів констатують, проєкт уже готовий. І до роботи візьмуться, якщо не цього, то наступного року точно. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Щонайменше 15 осіб загинули, ще 44 поранені внаслідок масштабної ДТП в Аргентині. Це сталося в провінції Тукуман. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням через погану видимість. На момент аварії був сильний туман. Водія та його помічника допитує прокуратура. Постраждалі – переважно пенсіонери, які їхали відпочивати на курорт. У Гонконзі відмовилися від скандального закону про екстрадицію. Про це заявила прем'єр-міністр Кері Лем. У разі ухвалення цей закон дозволив би владі Гонконгу екстрадувати в Китай тих, кого в Пекіні вважають винними в якомусь злочині. Законопроект викликав низку протестів, які не вщухали місяць. Напередодні мітингарі увірвалися в будівлю парламенту, потрощили скляні шибки після того, як прем'єрка Кері Лем відмовилася вступити в переговори. Поліція застосувала сльозогінний газ і гумові кийки. Троє осіб у важкому стані. Через сутички уперше в історії влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Сильні дощі паралізували життя фінансової столиці Індії – Мумбаї. Зливи в регіоні не вщухають уже третій день. На залитих водою дорогах довжелезні затори з місцевого аеропорту літаки вилітають з півгодинною затримкою. Деякі міжміські електрички прибувають з більш ніж двогодинним запізненням. Тисячі співробітників офісів годинами стоять у заторах. За прогнозами синоптиків, негода триматиметься ще добу. Швеція посилює боротьбу з курінням. В країні набув чинності закон, що забороняє палити сигарети, навіть електронні, у громадських місцях. Зокрема, в зонах відпочинку, на літніх терасах кафе і залізничних платформах, майже усюди. Нині з 10-мільйонного шведського населення курить кожен 11-й. Влада сподівається, що завдяки суворим обмеженням до 2025 року більшість паліїв покинуть цю звичку.
Тисячі туристів з усього світу їдуть на північ Чилі подивитися повне сонячне затемнення, що має бути сьогодні. Річ у тім, що приморський регіон Кокімбо вважають чи не найкращим на планеті місцем для спостереження таких астрономічних явищ. Розпочнеться затемнення о 22:23 за Києвом і триватиме понад 4 хвилини. Щоправда, побачити його можна буде тільки в Південній Америці. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.